приятно познакомиться. Меня зовут Вика. Мирон, привет! Баста, привет! Давай! Встретимся на батле! Порву их там в Питере всех! Монатик, время прошло твое! Значит, вчера на атласе было весело, значит, вчера куролесила. Не проститутка я, а просто влюбчивая, просто влюбчивая и доверчивая. От ви, короче, дивитесь мій інстаграм і думаєте, прикольно, кір живеться, катається на каприку, відпочиває в Тунісі. Але буває інше життя. Зараз я вам покажу протилежну свою сторону життя. Як бачите, зараз я виходжу з метро, не приїхала я на машині. І куди саме направляюся, щоб побачити трішки пізніше. І прийшла я на Атлас Вікенд не в платний день, а в безкоштовний. Можна подумати, що б такі черги, от реально до кожної точки. Напевно, безкоштовне розливають пиво, щоб підняти настрій людям. Люди, які потрапляють на територію Атлас Вікенду, повинні шукати відразу, напевно, головну сцену і второстепенні, но вони всі знаходяться в фуд-зоні, п'ють півасики і наминають різноманітну їжу. Ось такий фест, тому в кого є бажання відвідати подальші 5 днів, то приходьте на ВДНХ. І щоб не заснути, вирішила замовити холодну каву. Вперше п'ю айс латте мята. Ось так прикольно, смачно виглядає. Зеленушка така внизу. І це дуже смачно. Це Bar Coffee Roasters. Рекомендую. А що в тебе? У мене фрапе. Вкусно? Дуже смачно. А мартіні ще нігде не продаються лимонади, тому що мартіні викупила права на лимонади. І нігде не розрішають продавати лимонади. Якщо у вас фобія великого скупчення людей, приходьте на Атлас Вікенд. Ви це можете побороти або навпаки затвердити, тому що тут коїться щось неймовірне. Дуже багато людей. Це перший день відкриття, я не знаю, як буде надалі, тому що далі будуть платні дні. Сьогодні безкоштовний день, і, напевно, через це дуже велике скупчення людей. 100 тисяч явно є. І якщо ви запитаєте, когось з артистів я чекаю на Атлас Вікенді, Манекен, Онука, Монатік, Продіджі, це все неправильна відповідь, тому що хедлайнер фестивалю Атлас Вікенд, по кількості зірок навколо мене, можна зрозуміти, хто це. Тому що їх тут дуже багато, як бачите, від Київстару, тому зараз на усій сцені ми чекаємо сердючку. Мега зірку. Здавалося б, дівки в свої 26 мали би чекати Монатіка. Стоять же пів години як, п'ють каву і чекають. Раз. Чого ти досягнув у свої 26? Чи стоїш на ВДНХ і чекаєш сердючку? О! Раз, два. Зараз, зараз вона буде. Хвильку. Ням-ням! Я сама недавно в городі була, зайшла під вечір, другу по ділам.
Коротше, мої підписники в інстаграмі на YouTube повинні зацінити цю фішку. Я опинилася не на ВТНХ, не на Атлас Вікенді, а на планеті Сердючка. А? А? Що творить столиця? Коротше, якщо вам невдобно і вам не подобаються українські дороги, київський автодор, купіть собі отаку тачілу. І всі проблеми вирішені з вашими недостатками і просто відбоєм вашого хребта по дорозі до того, як ви їдете на роботу. Коротше, ми ступили на цю землю, заграв марш. Ми йдемо на звук гадюки. Братів гадюкиних. Сльози душа, душа, голос мой простужен. Я иду, какая вся, он мне не нужен, какая вся. Да вы крутые! Песня исполняется с эффектами для эффектных женщин. Все время там выступает, тут же негде. Слава богу, появился Атлас, где
не стидно виступати. Вова, падуй. Друзья, Нью-Йорк рву на раз. Ну, споем эту песню для ваших родителей. Любовь вам не проливали, как показала практика, не чили-чили. Споем? Да! Любовь нам не проливали, любовь для того, что мы ее отдавали, ее получали. Везло, даже когда я была в пионерском лагере, все девочки после зорницы на утро были уже опытные, а я вся покусанная комарами, скажем так. Песня называется «Не проститутка я, а просто, как сказать, а просто влюбчивая». Вот так. Значит, вчера на атласе было весело, если б проснулась без юбки я. Атлас! Значит, вчера куролесила, не проститутка, а просто влюбчивая, просто влюбчивая. Вместе, хорошо? Подростки! Молодежь! I love you. Даже если вам немного. Порву их там в Питере всех. Ресторатору передам тоже привет. Шарли Буба, а Шарли Буба, а Шарли.
Я шучу. Слушайте, шутка такая, только вы никому не рассказывайте, хорошо? Иди сюда. Яценюк, ну ты опять прячешься. Иди сюда. Это фрагмент из мюзикла, но вы так на телефон не снимайте, не готово. Называется «Китька Люда». Мама играет кошку. А ну, мама, покажите, как вы кошку. Приятно познакомиться. Меня зовут Вика. Слухай, сердючка, вони вже крадуть ці сперматозоїди! Чи не вмерла Україна, якщо ми гуляємо?